Альона Воробйова – арт-директорка, організовує культурні заходи та концерти в Харкові. Нещодавно у жінки діагностували рак. Альона розповідає, що відчула велику підтримку від своїх друзів-артистів, коли вони разом готували найрідніший концерт. Ну, чувствую себе, звісно, принцесою, і я на самом деле просто недопустимо щаслива. Вроде би, як би, не можна. По положению, но я не могу не улыбаться, я не могу не испытывать какую-то силу. Альона зізнається, 20 років тому від такої ж хвороби померла її мати. Тому, додає жінка, концерт не тільки пов'язаний з її особистою історією, а має на меті підтримку кожного онкохворого. Ну, я точно знаю, як проживати цей період, знаходясь, ще більше проживає життя. Вот. И, наверное, там очень много вещей, которые, да, у меня хорошие результаты химиотерапии и так далее. И я подозреваю, что то состояние, в котором я проживаю эту химию, оно имеет значение, ну, как бы, как там болезнь и желание жить, как они друг друга. Найрідніший концерт у театрі опери та балету розпочався виступом співачки Марії Чайковської. Харківські музиканти об'єдналися, аби підтримати свою подругу у боротьбі з хворобою. Концерт він жив майже своїм життям. Тобто ми розпочали цей процес, а далі вже відбувалося якби само собою. І артисти зверталися, казали, давайте ми приймемо якусь участь. І дуже багато людей хотіло допомогти в організації цього концерту і якимсь чином приєднатися до цього. Скільки любові, думає, хто б подумав, скільки любові. Це наша любов, Господи. Ми в ній як подорожні. Спробуй її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Сергій Жадан читає вірші про любов. Розповідає, напередодні концерту у літаку створив новий твір та одразу презентував його на сцені. Письменник коментує, що давно знає Альону. Їх пов'язують найтепліші спогади. Кілька років тому подібне питання виникло в Сашка Бойченка, критика із Чернівців, і ми дуже швидко зібрали необхідну для лікування йому суму, і Сашко сьогодні продовжує тішити нас своєю есеїстикою, своїм перекладом. Мені здається, це дуже хороший, якийсь правильний спосіб взаємопідтримки, солідарності, коли люди збираються і швидко вирішують якісь питання, які постають. Концерт зібрав майже 1500 глядачів. На прохання Альони 10% квитків віддали людям, які борються з онкологічними хворобами або вже перемогли їх, лікарям та волонтерам. Ми стараємося максимально підтримувати і максимально стимулювати наших пацієнтів до виздоровлення. Звісно, іноді підтримка потрібна нам теж, але вважаю, що все-таки віддаватися потрібно нам. Ми вибрали цей путь і ми обязаны. Есть многие стереотипы у наших пациентов, которые, к сожалению, приводят к плохим результатам. Вот много, в общем-то, проблем. Но я думаю, что нужно больше популяризировать, больше это обсуждать, доносить до нашего населения важность обследования, скрининга и всего остального. Наталя Яковлева перемогла рак. Жінка розповідає, головне – вчасно звернутися до спеціалістів. На концерт Наталя прийшла разом із своїми лікарями. Я проорала на весь мир, ура, я здорова. Давайте працювати далі. Да. Це, ви знаєте, вот, щастя второго рождения. Тому що страх. Уходит страх, появляется уверенность и появляется понимание, что все получилось. Частина вырученных грошей пойдут на купівлю виносного сканера та штативов на колесах для областного центра онкологии. Василиса Степаненко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».